Ваше Просвященство, митрополите В'ячеславу Мокшицький, Ваше Просвященство Радослав Змитрович, всечесні отці в священстві, співбрати в священстві, дорогі сестри-монахині, дорогі брати і сестри. Насамперед дякую за довіру, яку висловили, тому що дали змогу, можливість таку проповідувати в цьому місті, де був проповідником святий Ян з Дуклі, якого ми вшановуємо і за посередництвом котрого ми молимося. Це така честь для мене могти в цьому місті, наслідуючи співбратів в Святому Франциску, теж могти ділитися роздумами, думками, мати можливість звернутись і говорити до кожного з вас. Свою проповідь хотів би розпочати з такої історії, такого, можемо навіть сказати, легенди, яка чогось нас може навчити. Не знаю, чи хтось з нас був, я то особисто ніколи не був на аукціоні, лише в фільмах бачив, як це відбувається. І на одному із аукціонів продавали дуже стару, таку поцарапану, не зовсім гарну скрипку. Ну і там поставили ціну, наприклад, там 1000 гривень. Хтось підняв до 2000 гривень за цю скрипку, хтось підняв 3000. І вже мали її продати, тому що вона не мала якогось такого вигляду, ніхто не знав, звідки вона і чому, і ніхто не хотів віддавати великі гроші за цю скрипку. Пізніше аукціон зупинив, один чоловік підійшов, взяв цю скрипку в руки і заграв. І це був дуже здібний, талановитий чоловік, артист з опери. І, направді, дуже дивовижна музика линула з цієї скрипки. Він її поклав назад, запанувала тиша, і хтось піднімає руки і говорить, я готовий за неї віддати 500 тисяч, хтось там 700, і кінцевий результат, вона була продана за 1 мільйон. Ця така легенда нас говорить, що такою скрипкою є кожен з нас. Кожен має вартість сам в собі, має гідність. Але теж дуже важливо, кому ми довіримо наше життя, кого ми будемо шукати в нашому житті, кому ми дозволимо, щоб, так можемо сказати, грав в нашому чи грав на моєму житті. І тоді наша гідність, наша вартість може збільшитися набагато більше. І, власне, святий Ян з Дуклі, він зрозумів це, і з радістю довірив все своє життя Господу Богові і був покірний, відданий, і Господь Бог, можемо так сказати, грав на його житті, і для цього він зумів прожити чудове життя. Біографію, мабуть, хто кожен рік приходить до цього храму, вже знає, чи хто, може, в особливий спосіб шанує Яна з Дуклі, то коротенько пригадаємо, що народився, точної дати не знаємо, але більше всього говорять, що це був 1414 рік. З багатої родини навчався і пізніше розпочав шукати Господа Бога в пустельному житті. Близько Дуклі пішов на самотнє місце для того, щоб наслідувати монахів і шукати Господа Бога. Після короткого часу він все ж таки вступає в місті Крошно до францисканців. Сьогодні ми їх назвемо конвентуальними францисканці. І там розпочинає своє таке вже другий етап духовного життя. Згодом закінчив навчання, дуже швидко став проповідником, був настоятелем, гвардіаном і в Крошно, пізніше в Львові. І таким найбільшим завданням, яке мав, це він став кустошом кустодії Руської на цих землях і мав приблизно 7 монастирів під своєю опікою. Пізніше він зрозумів, що шукає чогось більшого і попросився в настоятелів і перейшов до так званих францисканців, теж так званих бернардинів, чи тоді теж називали їх обсервантами від латинської назви від латині, що означає, що більш сурово, більш докладно хочуть наслідувати вчення святого Франциска.
Пізніше помирає в Львові, в цьому храмі був похований. І тут теж спочивав до певного часу. Пізніше його реліквії були перенесені до Дуклі. Дуже багато немає інформації про нього, але з цих епізодів можемо побачити і навчитися те, що він був завжди в пошуку. Те, що він змінював життя. Хтось буде критикувати, сказати, що був непевний, можливо, хтось скаже, що, можливо, він не знав де, але можемо навчитися від нього такої простоти і постійного шукання Господа Бога, постійного шукання, як краще служити, як краще наслідувати Господа Бога. І можемо так сказати, після того, як він вже був настоятелем багато років, був кустошом, його це не цікавило. Він хотів піти до цієї реформи обсервантів, бернардинів для того, щоб шукати простоти, щоб шукати святості не в титулах, але шукати святості в такому суровому спогляданні і наслідування святого Франциска. І, власне, святість, і святий Ян з Дуклі показує, що святість – це не обов'язково робити якісь надзвичайно дивовижні речі. Святість, вона починається в простому, звичайному, щоденному нашому житті. Це не надзвичайні речі. Про святого Яна з Дуклі не знаю, як про Тому Аквінського, чи як про святого Бонавентуру, чи як про Яна Павла ІІ. Про нього знають набагато менше. Він не зробив чогось такого надзвичайного. Але в щоденному простому житті він зробив все добре, докладно, сумлінно, з добротою, з вірою і пожертвував це все Господу Богові. Один духовний отець в семінарії, коли семінарист ділився з тими очікуваннями, з якими він прийшов до семінарії, говорив, що хоче стати святим, хоче вміти гарно проповідувати, звершувати служби Божі, багато людей сповідати. І говорив про такі високі прагнення, але не знав, як це зробити. І тоді цей духовний отець подивився на нього, а він мав грязне взуття. Він каже, почни з того, що будеш мити взуття, витирати, почни з того, що будеш прибирати в кімнаті, будеш пунктуальний на молитви. Цього поки що достатньо. От зробити маленькі речі, але зробити їх добре, сумлінно. Один генерал війська теж говорив, що перше завдання війську – це те, що коли ти встанеш з ліжка, заправити ліжко. І це ж буде перше добру справу, яку ти зробив. Невідомо, чи будуть інші справи добрі чи ні, але ти вже своє перше завдання зробив. А якщо ти вмієш зробити перше завдання маленьке, то ти зумієш пізніше теж зробити якесь велике завдання. І в тебе це, напевно, получиться. Коли ми читаємо Євангелію про Воскресіння Ісуса Христа, мало хто на це звертав увагу, але один проповідник звернув на це увагу і цілу проповідь на цьому побудував, що коли прийшли апостоли, подивилися, що гробниця була пуста, але хустка, яку був заматаний Ісус, була ретельно складена, стояла збоку, чи лежала збоку. Цей проповідник каже, що Ісус робив після Воскресіння? Застелив ліжко. І це, власне, в цьому може бути святість. Не обов'язково бігати, шукати десь її тут чи там, але знайти її сьогодні і тут. Власне, жити сьогодні. Дуже багато людей, і це є дуже велика небезпека, жити або майбутнім, або минулим. Як часто ми говоримо, що завтра це зроблю. Або я почну молитися щоденно розарій, ну сьогодні червень, ну то почну з 1 липня. Пізніше скажу, ну в липні не вийшло, то почну з 1 вересня. А пізніше скажу, ну то в 2025 році почну молитися розарій. Або теж є небезпека жити минулим. О, як колись було добре, храми були переповнені, чи було багато молоді в храмах. Але забуваємо жити сьогодні і шукати святість сьогодні.
те, що я сьогодні маю зробити, зробити його достойно. Один, коли брали інтерв'ю в Пресвятої, ні, просто в Святої Матері Тересі з Калькутти, запитали в неї, що для вас сьогодні, чи взагалі, що для вас є найголовніше. Вона їй відповіла, це інтерв'ю, яке я сьогодні вам зараз даю. Тобто цю справу, яку вона зараз виконує, в даний момент є для мене найголовніше. І в такому русі ми можемо наслідувати Яна, святого Яна з Дуклі, і побачити, що в нашому щоденному житті ми теж є покликані бути святими. Бути святими не є завдання чи покликання для вибраних. Кожен з нас є вибраний. Кожен з нас був охрещений. Кожен з нас носить по батькові ім'я Христовий, тому що християнин, тому що охрещений. І кожен з нас є покликаний до того, щоб шукати цієї єдності з Господом Богом. Але шукати її не вчора, не завтра, але тепер і тут. В тому, що я виконую. Іду в школу, іду на роботу, варю їсти, прибираю квартири, охороняю свою державу, але зробити це добре. І в цьому теж є святість. Одного разу в Польщі розказував один священик такий приклад. Під час паломництва, ну як велике паломництво, дуже багато людей приходить, і звісно, що потрібно хтось, хто буде керувати рухом. І були перекриті дороги, і одна молода дівчина мала це завдання пильнувати, щоб ніхто не проїжджав, не під'їжджав до храму, де пізніше мала бути Свята Євхаристія. Під'їжджає автівка, а там був єпископ, і водій говорить, що я привіз єпископа, пустіть. Вона каже, я не отримала такого завдання, я вас нікуди не пущу. Ну, відкриває вже двері, виходить єпископ, каже, це я маю месу очолити. Вона каже, я не отримала цього завдання, в мене завдання нікого не пускати. Ну, пізніше вже зателефонували до організаторів, до неї перетелефонували, коли їй сказали пустити, вона впустила. І на закінчення цієї служби Божої, де було дуже багато молоді, єпископ оповідає про цю історію. Ну і багато хто був обурений, а він каже, хочу покликати цю дівчину. Ну і звісно, що вона переживала, що має статися, її кличуть, вона виходить, і він говорить, ось майбутнє нашої держави. Якщо кожен буде виконувати своє завдання так, як ця дівчина, тоді наша держава буде процвітати. І це є взірець такої простоти, але так само святості. І, власне, чому я говорю про Яна з Дуклі? Тому що він не зупинявся, він шукав. І шукав більш простого життя, не шукав, щоб бути кустошем, гвардіаном, настоятелем, але шукав Бога. І тоді, коли ми шукаємо Господа Бога, ми єднаємося з Ним. І кожен з нас може жити цим життям, жити з Господом Богом і стати святим. Є теж небезпека, що дуже часто нам лише здається, що ми живемо, а ми просто існуємо. Ми просто встали зранку, зі страхом, тому що треба не запізнитися на роботу. Йду на роботу, тому що зі страхом, щоб мене не вигнали, чи йду на навчання. Немає такої радості, немає вільності. Все роблю зі страхом, тому що потрібно щось виконати, не тому що я хочу. І таке життя, направді, не є життям. Воно є просто існуванням. А для того, щоб жити, ми повинні відчути, що ми є діти Божі, що Господь Бог нас любить, нас вибрав, нас помазав. Хоче, щоб ми перебували з Ним. І Він нам дає правдиву гідність, і Він нам дає правдиву волю. І лише в Господі, якщо ми Його будемо шукати, ми знайдемо і щастя, і вільність, ми знайдемо життя. А кожен з нас хоче жити, особливо сьогодні, коли війна, про життя говориться про війну, про загибель. І ми шануємо, наскільки важливо зберегти життя. Але це життя, яке я зберігаю,
чи воно є збережене в Богові, чи це просто життя, яке більш подібне на існування. Тож, брати і сестри, вдивляючись в приклад Йоанна з Дуклі, ми теж намагаємося перебувати завжди в пошуку, шукати Господа Бога. Як я сьогодні, зараз о 15-й годині, під час цієї служби Божу, можу наслідувати Бога, як я можу наслідувати Ісуса Христа, єднатися з Ним, як я пізніше, коли вийду з храму, зможу далі втілювати моє християнське покликання в правдиве життя. І нехай Ян з Дуклі не лише нам буде нашим покровителем, але так само взірцем, якого ми будемо наслідувати для того, щоб знайти Господа Бога. Амінь. Повстаньмо.